старовинний та водночас завжди молодий. Чарівний Старокостянтинів відзначив 809-ту річницю з дня заснування. Теплий вересневий святковий день, який зібрав разом дружню громаду та поважних гостей. Яскраві заходи у районному центрі організували за підтримки народного депутата України лідера партії «Відродження» Віктора Бондаря. Надзвичайно радий вітати вас на сьогоднішньому нашому святі, на святі дня нашого рідного міста Старокостянтинів. Ну, в першу чергу, безумовно, хочу побажати нам всім сьогодні дуже гарного настрою, гарно відсвяткувати, і щоб цей день, як завжди, відбувся у нас яскраво, неповторно, і щоб було про що згадати, і щоб було про що розказати. Відзначати свято розпочали із вшанування пам'яті тих, хто у різні часи захищав цілісність та спокій рідної землі. Це герої, завдяки яким Старокостянтинів має мирне сьогодення. Під спокійним чистим небом сміються діти. Подвиг мужніх воїнів різних віків неоціненний та незабутній. Учасники заходу прийшли колоною до меморіального комплексу, поклали квіти, голови схилили у хвилині мовчання. Об'єднала містян у цей день і спільна молитва за мир. Священники просили у Господа Бога благословення, мудрості та спокою. Господи, помоли вас, Господи, помилуй. Історія міста розпочалася у далекі віки заснування невеличкого поселення Кобуць. Через певний час воно не витримало навали ворогів і було знищене вщерть. У 16 столітті Костянтин Острозький на місці Кобутя заснує Костянтинів, який згодом отримує назву Старокостянтинів. Тож у день міста його жителі не могли оминути увагою того, хто заклав основу сучасного райцентру. До пам'ятника Костянтину Острозькому теж лягли квіти. Ми пишаємося, що живемо в такому древньому, прекрасному, з історичним чудовим минулим, іноді трагічним, іноді приємним для усіх нас минулим, з славетною історією. Засновник міста, без сумніву, міг би пишатися сучасним Старокостянтиновим. Ошатний, затишний районний центр. Із квітучими зеленими вулицями, красивими алеями та парками. Тут дбають про розвиток економіки, працюючи мало потужних підприємств, потенціал відчувають інвестори, тож не бояться започатковувати нову справу. А це робочі місця, гідна заробітна плата, розвиток соціальної сфери. Це місто, у якому залишається молодь, бо бачить перспективу. Старокостянтинів сьогодні – це сучасне, європейське, розвинуте місто. Воно є одне із кращих міст України. В ньому поєднано все. І виробництво, і культура, і освіта, і медицина, і збройні сили, і підприємство, і підприємництво. Живе місто, в якому живуть щасливі і доброзичливі, життєрадісні громадяни. Наше майбутнє є у нас, воно в наших руках. І тих, хто поїхав за кордон сьогодні працювати, повернуться до своєї рідної домівки, будуть працювати, заробляти європейську заробітну плату і прекрасно жити в нашому місті. Коли є виробництво, є життя, є освіта. У нас освіта одна із кращих в нашій області і в Україні. Ми сьогодні єдині. Ми маємо мати одну віру, одну Україну, одну сім'ю, одну родину. Шановні друзі, хочу сьогодні побажати всім нам добра, здоров'я, Божого благословення, а Україні миру і процвітання. Слава Україні і слава Старокостянтинові! Зі святом вас, старокостянтинівці!
вас цим чудовим святом. Бажаю всім нам, щоб ми його гарно відгуляли, і бажаю, щоб наше місто Старокостянтинів кожен рік розквітало, щоб тут з'являлися нові дороги, нові можливості, нові робочі місця, нові атракціони, нові парки. Це те, про що ми з вами мріємо, і те, про що нам давно розказували, як живе вся Європа. Оце має бути Європа. Отут Європу ми маємо разом з вами побудувати. Не їхати по закордонах будувати Європу, а тут разом з вами своїми руками її зробити. І я разом з вами буду це робити. Я роблю все для того, щоб сюди прийшли гроші, щоб сюди зайшли кошти на дороги, на проекти і на всі ті речі, які ви сьогодні ставите переді мною як завдання перед народним депутатом. Тому разом з вами був, є і буду. Той, хто вміє гарно працювати, вміє гарно відпочивати. Традиційно у День міста влаштували низку заходів, цікавих і дорослим, і малим. Погода цього року була прихильною, тож Старокостянтинів світився і від сонця, і від усмішок людей. Ми дійсно патріоти свого міста, ми дуже любимо наше місто. Місто наше військове, воно з 18-го року має великий потенціал військовий. Ми себе почуваємо в безпеці, бо знаємо, що великий контингент, ми шануємо своїх військових. Нас дуже роботящі люди. Наше місто знаходиться на злеті двох річок і копиці Случі. У нас надзвичайно потужна є фортеця. Ми маємо чудовий музей, ми маємо роботящих людей, ми маємо доброго мера, ми маємо вшанований депутатський корпус, гарний виконавчий комітет, і ми думаємо, що ми це місто будемо робити ще кращим. У нас найкраще місто на Україні, ми його обожнюємо. Процвітання йому і довгих-довгих років. Ми радуємося, що таке свято. І радуємося тому, що мер наш трошки діє. Не для нас, можливо, а для молоді. Дай Боже, щоб були ми всі з вами здорові, щасливі, багаті. Сьогодні у день народження нашого славного міста Старокостянтинова хор Доброслав на чолі з керівником Геннадієм Івановичем Зелінським вітає усіх жителів цього прекрасного міста. Пишаємо, що проживаємо у ньому, пишаємо, що оспівуємо його красу, його велич. Ми дуже раді сьогодні бути на святі. І від усієї душі бажаємо, звичайно, щоб над всією Україною загалом завжди було мирне небо, світило ясне сонце і лунала різнобарна українська пісня. Під час урочистостей почесні відзнаки з рук його очільника Миколи Мельничука отримали військовослужбовці. Старокостянтинів пишається своїми захисниками. Місто має бойову славу, потужні військові частини. Наразі бійці на сході стоять на стражі цілісності та незалежності української землі. Сьогодні дівчата ярмаркують. Це благодійний ярмарок. Це вироби, зроблені власноруч, сплетені з любов'ю. Випічка чудова. Дівчата старалися, намагалися зробити ось таку красу патріотичну. Обкладинки для паспортів. Оце все чудо вироблене працьовитими руками ось цих чудових жінок. Хмельницький обласний підрозділ об'єднання українок Яворина. 21-го ми їдемо на передову до наших воїнів і до діточок-сиріт, які знаходяться в школах-інтернатах в зоні проведення операції об'єднаних сил. Відзначили на святі грамотами та подарунками і працівників інших галузей, завдяки роботі яких Старокостянтинів стає кращим щодня. Ми разом з вами є свідками того, як на ноги стає дуже потужна, гарна держава в центрі Європи, наша рідна Україна. Я разом з вами переживаю за її долю, переживаю за те, що відбувається і як воно далі буде. Україна стає більш європейською, більш демократичною, більш цікавою для Заходу. Вона стає самостійна, вона стає незалежна і вона стає потужна. Ми відроджуємо армію, ми відроджуємо промисловість, ми відроджуємо економіку і відроджуємо новий політикум, який буде абсолютно інший, буде молодий, яскравий, який буде розуміти, що не треба бігати по світу за кредитами, не треба бігати з протягнутою рукою, а треба в Україні створювати свою економіку, піднімати своє виробництво, створювати свої робочі місця, створювати транспортну інфраструктуру, будувати потужні енергетичні проекти і відкривати сотні і сотні нових підприємств, які дадуть робочі місця тут і які зупинять трудову міграцію в Європу. Гірко лунало на святі молодятам, що створили сім'ю саме у День міста.
Закохана уже подружня пара також отримала приємні презенти від голови міста та народного обранця Віктора Бондаря. Після урочистостей сцена перейшла у розпорядження артистів. Яскраві виступи додали святу незабутніх емоцій. Четвертий рік поспіль на День міста провели і змагання з рукопашного бою під відкритим небом. 75 спортсменів із Старокостянтинова, Хмельницького та Летичева виборювали нагороди. Призи в спорті – це одні, це насолода, найголовніше – це насолода від того, що відбувається, що, власне, можуть продемонструвати спортсмени, а без медалей, без грамот, звісно, не відбувається жодні змагання. Малеча бавилася на батутах та гойдалках, лунав сміх, панувала атмосфера радості і добра. Дуже гарне місто в нас, і побажаємо йому тільки процвітання, всього найкращого нашим громадянам. От, і щоб хочеться, щоб нам жило, нам щоб вже жило комфортніше, ніж зараз, для нас і для наших діток. Це місто Старокостянтин – найкраще місто нашої України незалежної, тому що я тут живу, я його люблю, і святом вас. Радий за місто Старокостянтинів, що таке чудове місто і такий чудовий мер. Наше місто дуже гарне, багато дітей, дуже багато талантів розвиваються. Віктор Васильович класний. Він дуже багато зробив. Він, то цього всього би не було. Очень красиве, уютне, очень спокійно, тихо в ньому. Мені очень нравится. От з ребенком гуляємо з удовольствием. Зміни у місцевих артистів на сцені гурт GR. Світоша наша мова, знайома і не знайома. Я вітаю місто Старокостянтинів, так як я місцевий житель. Я бажаю для усіх мешканців миру, добра і злагоди. І щоб сьогодні моє місто Старокостянтинів гарно розвивалося. Гарне місто з гарною історією, з гарними людьми. Має гарний клімат для ведення бізнесу. Бажаю лише цей святковий день всього найкращого жителям міста. Свято дуже цікаве, дуже наповнене. Це незабутні враження і дякую за це нереальне свято. Старокостянтинівців з Днем міста. Хочу побажати всім здоров'я, терпіння, кріпості і всього самого найкращого. Божого благословіння, благодаті. Ну і хочу подякувати нашому меру за прекрасне свято і нашому народному депутату. Хай Бог її благословить і подасть їм здоров'я, мир і злагоду. Всім нам єдності, терпіння, кріпості і незалежної церкви в нашій Україні. Нашого міста. Подяка від міського голови і всіх нас, народному депутату України Віктору Васильовичу Бондаря. А ми хочемо гурчат сказати вам велике дякуємо. Дякую вам, дорогі мої, дякую дуже. Родзинкою Дня міста став виступ відомої української співачки, народної артистки України Ірини Білих. Саме такі свята неабияк об'єднують.
переконаний народний депутат України Віктор Бундар, додають енергії та натхнення рухатися вперед, гуртуватися і робити своє місто та країну кращими. Я щиро дякую Віктору Васильовичу Бондарю за те, що він запросив ансамбль «Джі-Арт» і Іриду Білих. І наші люди сьогодні гарно відпочили, насолодилися мистецтвом. І настільки задоволені, що ходжу поміж рядами, і люди дякують, і дійсно посміхаються, і живуть сьогоднішнім веселим, радісним, святковим днем. Народний депутат України Віктор Бондар довів, що попри велику відстань, його дорога до виборців накатана. Він дбає про людей не лише словом, а й добрими справами. І тільки людям, а не чинній владі вирішувати, яким шляхом громада набуде своєї самодосконалості, зазначив на зустрічі народний депутат України Віктор Васильович Бондар. Це славетне місто, яке сьогодні стає надзвичайно європейським, надзвичайно затишним, зручним. І в той же час будуються заводи, зростають бюджети, робиться багато робіт. Я мрію, щоб отак, як в Старокостянтинів, сьогодні почали розвиватися всі інші міста нашої області України. Рано чи пізно ми будемо заможні, багаті, успішні.